Це художники з усієї України, тобто у нас тут кожне місто. Долучитись можна було, надіславши заявку. Ну, по-перше, тут все ж таки була тематика, тобто основне було, щоб людина намалювала щось, що пов'язано з Туреччиною. І не просто з Туреччиною, а ще з нашими взаєминами в контексті дружби, єдності держав, тобто показати, як людина бачить мир в контексті наших двох країн. Sergimiz Türkiye Cumhuriyeti Kiev Büyükelçiliğimiz, Yunus Emre Enstitüsü ve Hayat Renkleri isimli Ukrayna Sivil Toplum Kuruluşu tarafından organize edildi. Yaklaşık 100 tane sanatçı katıldı. Küçük bir yarışma gibi yapıldı aslında. 123 eserden oluşuyor. Temamız bu sene Yunus Emre Enstitüsü olarak temayı barış olarak belirledik. Çünkü biliyorsunuz malum dünyanın içinde bulunduğu bu şartlarda en çok ihtiyacımız olan şey barış. Визначили 3 роботи. Одна за моєю спиною. Це перше місце. Там зображена турецька жінка, наша і кримсько-татарська. Тобто воно об'єднує 3 культури наші. Навіть мурашки пішли, коли про Крим кажеш. Да. І цікава, чудова робота. А друга робота – це апельсини з кувшином. Що я можу сказати? Технічно прекрасна робота. Видно, що людина чудово розуміється, як працювати з пензлем. І пан Алі її визначив. Вона, вочевидь, якось асоціюється з культурою Туреччини. І третя робота, її тут не видно, але там зображений акварельний пейзаж вулицями Туреччини, одного з міст Туреччини. Я дуже люблю малювати і хотіла зобразити, що Туреччина завжди допомагає Україні. Тюльпан зображає Туреччину, це символ Туреччини. Виноград зображує Крим, тому що в Криму дуже багато виноградників росте. І я ще зобразила корабель, те, що корабель поєднує Туреччину і Україну. Вітрила – це Україна, самий корабель – це Туреччина, і герб Криму – це типу помічник.